Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні про такі події дня. За новою технологією лісівники висаджують сіянці порід канадських дерев на Хмельниччині. У Славутському терцентрі запровадили виїзні бригади спеціалістів та безкоштовне соціальне таксі для людей з інвалідністю. Щорічна міська спартакіада з міні-футболу серед душі професійно-технічних навчальних закладів стартувала у Хмельницькому. За новою технологією лісівники висаджують сіянці канадських порід дерев на Хмельниччині. Про це розповів головний лісничий державного підприємства «Проскурівське лісове господарство» Віталій Гаврилюк. Він каже, це сучасна технологія створення лісових культур. Саджанці висаджують із закритою кореневою системою протягом весни і осені. Завдяки її використанню на Хмельниччині планують створити два великих селекційних лісонасіннєвих центри на базі Хмельницького та Славутського лісових господарств. Це ділянка поблизу села Олешин Хмельницького району. Тут після санітарної рубки дерев лісівники висаджують нові сіянці, модрини і дугласії. Вони у спеціальних тканинних мішечках. Перевага її в тому, що вона вже з підібраним, підживленим ґрунтом, закритою кореневою системою, і вона швидше вже розвивається в цьому ґрунті і скоріше дає ріст. Головний лісничий державного підприємства «Проскурівське лісове господарство» Віталій Гаврилюк каже, вибирали канадські сіянці. Вони допоможуть відновити лісову частину там, де попередні дерева засохли через знижений рівень води і заселення їх шкідниками. Наприклад, є в нас оце псевдоцуга мензіса дугласія, це північноамериканський вид, який на в себе на території Північної Америки досягає висоти 100 метрів, 110 метрів і в діаметрі до 4 метрів. Він є досить швидкорослим і з цінною деревиною. У нас на Україні такі лісові культури, створені з дугласію мензіса, вони досягають висоти до 50 метрів. І в діаметрі метр-півтора бувають екземпляри. Віталій Гаврилюк каже, канадські сіянці мають переваги. Вони дозволяють отримати більш стійкіший, більш міцніший садивний матеріал, який можна буде висаджувати не суто в певний період року, це там весною, коли погодні умови дозволяють, або восени, а дозволяють розтягнути цей період і створювати лісові культури, заліснювати зруби на протязі всього року. Технологію створення лісових культур із закритою кореневою системою на Хмельниччині пробують висаджувати у всіх лісгоспах. У державному підприємстві «Проскурівське лісове господарство» це друга спроба. Перша була торік у Хмельницькому лісництві на території Гвардійської ОТГ. Саджали сіянці модрини закритою кореневою системою та дугласії. На сьогоднішній день бачимо, що рослинки прижилися та дали гарний приріст. Це дало хороші результати. Приживлюваність цих посаджених сінців із закритою кореневою системою 100%, каже Віталій Гаврилюк. Використання сучасних технологій, сучасних методів створення лісових культур дозволяє пришвидшити, покращити ріст самих лісових культур, дозволяє зробити більш стійкіші насадження, яке в повній мірі виконувати свої функції основні – це захисну, рекреаційно-оздоровчу і господарську. Приріст молодих рослин за рік склав від 5 до 10 сантиметрів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Результати паралельного підрахунку голосів громадянської мережі «Опора» на 99% співпадатимуть з остаточними результатами підрахунку ЦВК. Про це каже координатор спостереження мережі «Опора» за виборами Хмельницької області Андрій Попик. За нашими даними, за даними «Опори» по Україні результат Володимира Зеленського буде 73,2% з похибкою 1,5%. У Петра Порошенка результат очікуваний має бути 24,3%, також з похибкою 1,5%. І кількість недійсних бюлетенів 2,5% з похибкою 0,3%. Ми на всеукраїнському рівні дуже гарно спрацювали і дали достатньо точний результат. І я, в принципі, впевнений, що результати цього швидкого паралельного підрахунку голосів, вони з остаточними результатами ЦВК, я думаю, дуже гарно будуть грати. За словами громадського омбудсмена із захисту виборчих прав мережі «Опора» Володимира Гарієвського, другий тур виборів на Хмельниччині відбувся відносно спокійно та демократично, без серйозних та системних порушень.
Поменшало до нас звернень суттєво порівняно з першим туром. Ну, ми це пов'язуємо в першу чергу тим, що зменшилась кількість проблем з списками виборців. Очевидно, що виборці, навчені досвідом першого туру, почали частіше самі звертатися в реєстр ведення державного реєстру виборців. Слід відмітити, що люди досі намагаються голосувати на підставі інших документів, ніж це передбачено законом. Це спроби проголосувати по закордонному паспорту, по пенсійному посвідченню. І навіть одна жінка приходила з ксерокопією паспорта і сказала, вона все життя голосує по ксерокопії, вимагала, щоб їй видали бюлетень. Однак цього не було. 99,93% протоколів опрацьовано станом на 19-ту годину на Хмельниччині. Лідер волевиявлення жителів області – кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 70,80% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Активність виборців на Хмельниччині складає 62,67%. Це на 2,44% менше, ніж активність виборців під час голосування у першому турі. Загалом в Україні опрацьовано 99,80% протоколів. У трьох ОТГ Хмельниччини – Плужненський, Ізяславського району, Крупецький, Славутського та Росошанський Хмельницького району – призначено вибори на 30 червня цього року. Дмитро Василенко, консультант з юридичних питань проєкту «Пульс» Асоціації міст України, повідомив – постанови про призначення перших та додаткових виборів в об'єднаних територіальних громадах 20 квітня ухвалила ЦВК. Обиратимуть депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад і сільських, селищних і міських голів. За його словами, у Плужненській ОТГ це буде завершенням формування першої громади в Ізяславському районі, до якої увійдуть три сільські ради, а це 12 сіл. У селах Варварівка та Голики, які входять у Славутську територіальну громаду, мешкає 12 людей, яким у побуті потрібна допомога. А також на території громади є 15 дорослих та одна дитина з інвалідністю, які пересуваються на візках. Із цими жителями двох сіл та з іншими мешканцями громади територіальний центр Славути уклав угоди на соціальні послуги. За потреби до них будь-якого дня виїжджає соціальне таксі та три спеціалісти терцентру – медична сестра, перукар і психолог. Як працює мобільна бригада у Варварівці – дивіться в сюжеті. Директор Славутського терцентру Микола Пламарчук демонструє соціальне таксі, яким перевозять людей з інвалідністю. Автомобіль обладнано відкидним пандусом, який кріпиться тут же в автомобілі. Легко розбірний, витримує нагрузку порядка 240 кілограмів і дає можливість спокійно людині заїхати візком в автомобіль, де ми його закріплюємо, його візок. Для 15 дорослих та однієї дитини з інвалідністю, які мешкають у Варварівці та Голиках, соціальне таксі безкоштовне. Такі перевезення оплачують з бюджету Славути. Виїжджає автівка за вимогою людей з інвалідністю. В лікарню доставляємо, на вокзал, на загальноміські заходи, які проводяться, чи то в міському палаці культури, чи то на площі біля міськвиконкому, і потім відвозимо додому. За словами Миколи Паламарчука, соціальне таксі придбали за 628 тисяч гривень, 400 тисяч взяли з державної субвенції на соціально-економічний розвиток, 228 тисяч – з міського бюджету. А так працює мобільна бригада Славутського терцентру. Перукар підстригає всіх охочих, психолог готова вислухати відвідувачів. У нас завжди відбувається, як можна сказати, емоційний контакт завжди відбувається. Основному це особисті, сімейні проблеми, ну, звичайно, політична ситуація, це зараз дуже актуально, фізичне здоров'я. Для фізичного здоров'я в складі бригади є медична сестра. От вже вона мені аналіз крові зробила, тиск поміряла, молодець. Це не весь перелік послуг, які на виїзді надає терцентр, каже його директор. Будемо завозити дрова на опалювальний період, відповідно, безплатно різати, рубати, складати. Послуги безкоштовні не для всіх, тільки для лежачих недужих та самотніх людей. Їх оплачують з міського бюджету. Зрештою клієнтів укладають угоди. Мінімальний набір послуг – 100 гривень в місяць. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Завтра на Хмельниччині передбачається вітряна погода без опадів. Вночі можливі заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 3 градусів морозу. Про це повідомила синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар.
Вітер південно-східний є 7-12 метрів за секунду. В день пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 1-6 градуси тепла, у Хмельницькому 2-4. В денні години температура повітря по області 13-18 градусів тепла, у Хмельницькому 14-16. Щорічна міська спартакіада з міні-футболу серед учнів професійно-технічних навчальних закладів стартувала у Хмельницькому. У змаганнях беруть участь команди хмельницьких вищих професійних училищ номер 18, 4, 25, 11, 10 і 8. Більше розкаже Андрій Гуменний. У щорічній міській спартакіаді з міні-футболу взяли участь 6 команд Хмельницького. Сьогодні грають вище професійне училище номер 25, номер 18 і номер 4. У протистоянні команди вищого професійного училища номер 4 і номер 18 рахунком 4-3 перемогу отримує команда вищого професійного училища номер 4. Тренер команди вищого професійного училища номер 4 Олег Нагребельний каже, його команда налаштована увійти до призерів змагань. Налаштовуємось на перемогу. Ну, вже прийшла обласна спартакіада, так як ми на обласній спартакіаді Хмельницької області серед учнів закладів професійної освіти взяли третє призове місце, то я думаю, і по місту ми повинні якесь призове місце зайняти. Гравець команди вищого професійного училища номер 4 Владислав Тимощук каже, його команда завжди налаштована на перемогу. Настрій у нас хороший, бойовий. Всі в хорошому настрої, хочемо виграти. Хлопець каже, мріє грати на професійному рівні. І хоч раз на власні очі бачити когось із футбольних зірок. Грати в одній команді там, не знаю, з якимись великими футболістами, але це мрії, вони недосяжні, звісно, але мріяти буду. Наприклад, хотів би хоча вживу побачити там, Роналду. На такому професійному рівні я не граю, тому що я, ну, так як я живу, жив в селі, то там таких сильних турнірів немає. Хмельничанин Іван часто бере участь у різних футбольних змаганнях. Проте професійно грати за якийсь футбольний клуб не хоче. Я багато змагаюся. Шук, останній! Мене багато куди беруть. І на Україну їздив також. Мені якось більше хочеться жити в удовольстві, а не займатися футболом. Мені якось це не дуже моє, але мені це подобається. Це як моє хобі. Фінал міської спартакіади відбудеться 24 квітня. Андрій Гуманий, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 20:30. Тож, до зустрічі.